Володимир Соловйов з'їздив на фронт. Ну принаймні так він це представив і сфотографувався на фоні знаку із напрямком на Київ. Ха-ха ха дуже груба іронія. Типу, вони на Київ зібралися йти знову. Чергове чорта з два у вас. Це вийде. По перше, це фото мушу одразу сказати, що воно зроблене у Маріуполі, тимчасово окупованому нашому українському прозорському Маріуполі. Це українська міжнародна автомагістраль, що з'єднує Одесу з російським кордоном. Пролягає вона через якраз Маріуполь. Звідти насправді до фронту. Цілих 80 кілометрів. Ну це умовно кажучи, якби хтось приїхав до Дніпра, такий сфотографувався на фоні Дніпра і сказав би: я на фронті, я напередку", і каже: дивіться, от він, я такий молодець. Я перебуваю на передових позиціях. Приблизно те ж саме сталося і з Соловйовим, який скатався до Маріуполя і почав розповідати про те, що він бравий вояка, перебував на нулі. Е, втім. І це дуже до речі показово і дуже добре пояснює, чому Солойон не вхається на передову, тому що після того, як у Донецьку пісмажило Сравку Рогозіну, а ще раніше у квітні ледь не скопитився внаслідок ракетного удару української армії начальник генерального штабу Російської Федерації, а тепер уже новий командувач так званої спеціальної воєнної операції генерал Герасимов, то всі умовні, ну типу топчики на фронт перестали їздити. Путін той самий кажучи, що їде на передовий командний пункт, насправді перебував не інакше як у Ростовській області, максимум туди він свого пхає у прикордонну область до України, але Соловйов не посоромився того, що сказати, що він був на нулі. Ну і тим не менше, приїхавши звідти, він відрапортував. Розповів, як він там з'їздив, як він описав свої відвідини. Як зазвичай пише Солойот. Зверніть увагу на це. Як зазвичай, п'ятницю і суботу я провів на лінії бойового зіткнення. Мені подобається там перебувати. Я люблю там перебувати. Мені подобається спілкуватися з військовослужбовцями. Люблю, маю на увазі нашу армію. Пишаюся нашою армією. Тому дуже комфортно насправді я так скажу, із Маріуполя пишатися. Ну, типу, пишатися своєю армією. Ну ось так для картинки Соловйов посидів із бійцями в окопах. Про щось вони там протеревенили. але мене це нас насправді максимально просто розсмішило їхній предмет розмови. І я пропоную вам із ним ознайомитися. Отже, в матеріалі матеріалі звідти Соловйов розповідає. Е, і це найбільше насправді найбільший, найлютіший трес, що стосується його цього пропагандистського сюжету, знятого в окопах із російськими військовими. Отже, Соловйов, сидячи із російськими типови запитує у, у цього десантника, який сидить напроти. Каже: А ми розуміємо, з ким воюємо? Хто там на той стороні? Так от цей мудило десантник сидить так довго думає і каже: з нацистами. Ну тут вочевидь знаходиться в цей же час трошечки розумніший орк, який каже: насправді, що не просто з нацистами після ось цих довгих роздумів. Першого, який сказав, що з нацистами воюємо, а другий каже: там люди всіх мастей і цвітов кожи, Ну, типу в українській армії, при зачистці одного об'єкта, ми обнаружили множество трупов різних національностей, цвітов кожи. В целом нам противостоїть, як він каже, мір. Тобто, вдумайтеся ще раз у ці слова, які згодовують російська пропаганда, згодовує глубинному народу Російської Федерації. Отже, одне мурло каже по ось цих от кремлівських методичках, що вони воюють із нацистами. Інше ж каже, що фактично вони воюють з різними націями і підсумовує, що з усім світом виходить, що. Увесь світ нацисти? Стоп. Я щось загубився. Але ж основною ідеєю, здається, нацизму є те, що перевага має бути однієї раси над націями та расами інших. Чи як це називається? Тоді це не нацизм. Або, може, знаєте, коли говорять, що а, ти посварився з усіма, ти з усіма сварся, то може щось з тобою не так. О Боже. А може це справді означає, що насправді саме руські є нацистами, а не інакше? Та ні. Це не може бути, відповідає якийсь один Оскар Кучера. Невже росіяни нацисти рас, расисти? Ні, ні, ні це неможливо, правда? Це, це абсолютно якась дурня. Ну слухайте, е, маразми Слав'я Розбойніка на цьому насправді то не завершується, тому що він у себе в телеграм-каналі постить ще більш дике відео, навіть як ось ця постановочна розмова із російськими Е, Він запостив такий сюжет з титрами. Який свідчить ось про що типу свідчить: що Пентагон випробував на бійцях збройних сил України ліки від е, ВІЛ інфекції, і дані про це російські браві війська дізналися і знайшли у Лисичанську. І ось що вони говорять: значить, виявили докази причетності Пентагону. Ну, звісно, як, кого ж як не Пентагону до досліджень в українських лабораторіях. ось цих таких преславутих біолабораторіях, біозброю, де створювали американці саме на базі українських лабораторій. Так, от на базі цих конкретних лабораторій, знайдених у Лисичанську, проводилися, як говорять російські пропагандисти, експерименти, що суперечать законодавству Сполучених Штатів Америки. Зокрема, ці експерименти здійснювалися на солдатах збройних сил України. Проте. Найбільше ну, зрозуміло, що це дичь, в яку навіть можу я сказати, що повірять росіяни, але ця дичь в мене викликала найбільший сміх на фоні того, що йдеться всередині матеріалу. І найцікавіше, що ніхто навіть не включає критичного мислення для того, щоб подумати, яку дурню вони там у себе несуть. Окей, я вже навіть скажу так. Та повірили вони вже в ті біолабораторії, та повірили, що тут все повністю пронизане сполученими штатами Америки та Пентагоном. Але Читайте уважно і стежте, як то кажуть, не мухлюючи за інформацію. Отже, як я сказав, він запостив цей ролик, де йдуть розшифровки титрів, і значить, що там йдеться в цьому ролику. Клінічні образці і амбулаторні карти пацієнтів з їх персональними даними були закопані. Про це доповідає Ігор Кирилов, начальник войск радіаційної хімічної і біологічної защити вооружених сил Російської Федерації. Отже, ці дані були закопані, а не креміровані і унічтожені установленим порядком як це підписують правила, говорить Ігор Кіріло. І звідси він робить висновок своєю лисою башкою про те, що це говорить о тому, що ліквідація даних у ліг проводилась в крайній спешці. Слухайте, ну якби хоча б трішечки, хоча б на йоту росіян була критична було критичне мислення, то вони б собі поставили запитання. А що б ви зробили із а що б я зробив із паперами, якщо б я справді кудись сильно поспішав? Ну, от, на думку російського генерала, коли ти перебуваєш в спешці, як він каже, то ти йдеш за лопатою, починаєш копати і туди закидуєш папір. Правда, ти його не спалюєш, бо це дуже довгий, тривалий процес усе палити. Ти викопуєш яму. І туди скидаєш папір. Це дуже і дуже логічне рішення. Ну приблизно на рівні мізків російських військовослужбовців. Що вони роблять насправді спешки? Так це мені здається утилізовують своїх мобіків. І за даними нашого українського штабу, таких вже утилізовано близько 130 Тисяч і неодмінно зростає. ця цифра. А в даних, яких які зазначає Міністерство оборони Російської Федерації, та тих, таких цифр у 130 тисяч, та навіть 100 тисяч або декілька десятків тисяч таких цифр у Міноборони Росії і їхнього Канашенкова просто-напросто не існує. Але тим не менше, якби хоча б трішечки у Росіян було критичного мислення, то вони із побічних даних щось би та й поступово почали би розуміти, адже є прекрасні посередковані свідчення, які вже навіть для цієї бидломаси мали би щось означати. Та-дам! таким свідченням є повідомлення російського Ріа новості, яке ось що нам говорить. Отже, машини Лада Веста в цілому закінчились в російських дільських центрах. Поставки моделі ожидаються в мартіаплі. Ну, як я роблю для себе висновок, тут може бути дві причини: два пояснення того, що ж сталося із російськими ладами. Веста. По-перше, або російський автопром такий уже не аналогом'нітний, що насправді він то сильно залежний від імпорту, і вони просто ні чорта без іноземних комплектуючих не можуть виготовити, або ж. В мене би закрався е, сумнів з приводу того, а можливо, просто лади зараз закінчилися як подарунки за утилізованих мобіків. Парам, парам, пам'. Але росіяни таких собі запитань не ставлять. Хоча я припускаю, що це справді може бути е, правдою.